National Guard, Battalion Commander of the Armed Forces, and Serhii Podgorny, the representative of Special Forces of Public Order at the Ministry of Internal Affairs. Добрий день, шановні друзі. Ми вибачаємося за невеличку затримку. Треба було узгодити деякі позиції, так як в залі знаходяться провокатори, які будуть намагатися зірвати нашу прес-конференцію. Самооборона, як завжди, стоїть на вістрі оборони України, на вістрі захисту національної державності України. І, як завжди, ми перебуваємо там, де найбільш гаряче, де найбільш потрібно присутність наших українських патріотів. На сьогоднішній день ми вже маємо приклади того, що наші патріоти воюють на сході України з сепаратистами, вони гинуть, нас є поранені, наших людей викрадають. В зв'язку з такою ситуацією керівником самооборони було Андрієм Парубієм було видано наказ номер 2. Наказ номер 2 про основні завдання самооборони Майдану в умовах російської агресії. Цим наказом стверджується, що самооборона Майдану переформатовується з підрозділю сотні, які були придатні, які були добрі для Революції Гідності, але не зовсім є співставні для бойового злагодження з військовими структурами і міліцейськими структурами. Через це самооборона переформатовується в батальйони. На сьогоднішній день я просто процитую наказ, щоб було зрозуміліше. Добровольці самооборони, стоючи на захист територіальної цілісності України, надалі діють у форматі таких структурних підрозділів. Перше. Національної гвардії України при Міністерстві внутрішніх справ України. Друге. Спеціальних підрозділів з охорони громадського порядку при Міністерстві внутрішніх справ України. Третє. Батальйонів територіальної оборони при Збройних силах України. Четверте. Інших збройних формувань, що діють та створюються державними органами влади для забезпечення захисту України. Також створюються резервні батальйони добровольців. А саме, перше, батальйонів територіальної самооборони. Друге, центрів набору і вишкол добровольців, рекрутованих центрів і штабів. В зв'язку з цим хотів би повідомити, що від сьогоднішнього дня ми оголошуємо набір добровольців в самооборону. Так як була потреба таких добровольців під час Революції Гідності, так і зараз є потреба в таких добровольців. Ми будемо працювати спільно з військоматами, працювати спільно з іншими структурами, які створені для набору добровольців, і підбирати людей виключно для Національної гвардії, для загонів територіальної самооборони і резервістів для батальйонів територіальної самооборони. На сьогоднішній прес-конференції присутні комбат 2-го батальйону Національної гвардії Андрій. Це один з сотників Майдану, 6-й наш медик, можливо, ви його знаєте. Присутній я, сотник колишній, сотник 25-ї сотні, зараз комбат 11-го територіального батальйону територіальної оборони. І присутній представник спеціального загону, комбат зараз знаходиться в місті Одеса по наказу Міністерства внутрішніх справ. Це так коротко, хотілося б перейти до запитань. Просимо, чи є запитання до наших колег? Секунду. Артем Сорокін, телеканал СТБ. Скажіть, а чому ви це раніше не зробили? Чому, власне, сьогодні і а не там 2 місяці тому, коли це тільки починалося все? 2 місяці тому не було утворено підрозділів Національної гвардії, не було утворено загонів територіальної оборони. Чому саме сьогодні? Чому таке рішення зараз ви прийняли? Чому ми саме зараз прийняли рішення про переформатуватися в... Так. Тому що ми бачимо, що реально в сьогоднішніх умовах, умовах військової агресії, структури як сотні є небоєздатні. У нас по кількості, по штатному розкладу ми не співпадаємо з військовими структурами. Нам дуже тяжко вливатися в мілітарні структури української держави,
І тоді у нас починається різнобій. І це виникло зараз дуже на часі. Тому що коли ми починаємо вливатися в ці підрозділи, нам треба наново їх переформатовувати. Секунду. Практика показала, що так доцільніше. Доброго дня. Канал 1+1. У мене кілька запитань буде до вас. Перше, це чи залишиться самооборона на Майдані? Чи охоронятиме хтось Майдан наразі? 11-й територіальний батальйон самооборони, територіальної оборони Києва буде мати основне місце базування «Український дім». Зараз Міністерство оборони заключає договір. Скільки залишиться чоловік? Чи їх достатньо буде, якщо, наприклад, хтось вирішить злити Майдан? Там є достатній штатний розпис, щоб захистити і функції охорони Майдану. По першочерговим завданням входить також і охорона Майдану, і охорона урядових будівель в районі Майдану. Про кількість ви не можете сказати? Звичайно, що ні. І друге питання. Чим самооборона займалася всі ці часи під час того, як відбуваються події на Сході? Тому що ми знаємо, що хлопці і почали, деяким важко стало від того, що немає чим займатися. Що робила в цей час самооборона? Дозвольте представитись. Мене звати Андрій. Я командир 2-го батальйону. Більш конкретні запитання, що і хто деяким буде займатися, це, напевно, до мене, так як в нас є чіткий розподіл, тобто я займаюся самообороною, яка ввійшла в склад Національної гвардії при Міністерстві внутрішніх справ. Тобто хочу вам зазначити, що 2-й батальйон, який зараз в стадії формування, він складається в основному з сотників та старшин, які перебували на Майдані з самого початку і несли службу на барикадах, які складають кістяк батальйону. Та навколо їхня основна завдача, завдання – це є формування навколо себе тих самооборонців з України, які приїжджають, тобто які не, скажімо, ті чи інші мірі пройшли менш бойовий вишкіл, чим майданівці. Батальйон зараз займається згідно плану занять з бойової підготовки. Батальйон готовий до виконання будь-яких військових, бойових, миротворчих та інших заходів, які пов'язані зі збереженням та зміцненням територіальної цілісності та державного устрою України. Щодо запитання пана журналіста, скажу вам так, ні 1-й батальйон, ні 2-й батальйон Національної гвардії не займається тим, що не пов'язано з виконанням бойових завдань. Ми зараз бачимо багато телевізійних, скажімо так, новин, роликів, що там комусь там нудно, комусь там не так. У нас в батальйоні такого немає, бо тому що батальйони сформовані саме для виконання безпосередньо бойових завдань в гарячих, скажімо, місцях України. Секунду, вибачте, можна ми тоді інше питання дозволимо задати, а потім до вас повернемося? Я уточнюю ще ваше питання, буквально дуже короткою реплікою. Коли у нас була Революція Гідності, наші барикади були тут, на Майдані. Зараз наші барикади на Сході. Ми стоїмо на барикадах. Наші хлопці в Збройних силах, в батальйоні Національної гвардії сьогодні стоять на тих барикадах, де потрібно захистити Україну. Ті, хто тут нудяться на Майдані, краще би взяли, не кричали, ми дайте нам зброю, ми підемо воювати. Коли їм знайшли механізм, як дати зброю, бажаючих виявляється з кожним днем все менше. Комфортно тут жити на барикадах в глибокому тилу. Візьміть, будь ласка, навушники, буде запитання англійською мовою. Візьміть, будь ласка, хедсети, вони настроєні на українську мову. Угу. Можна я попробую по-русски, если... Объясните, пожалуйста, я работаю для немецкой газеты из Süddeutsche Zeitung. Можете объяснить, как вы обозначаете self-defense, что это, и как вы работаете вместе, как ваши разные работы?
Я зрозумів суть. Саму, якщо треба, можу на русском відповідати, якщо удобно. Я понял суть вашего вопроса. Как раз проблема основная, и почему вот у нас сейчас такое переформатирование, есть в том, что разное количество человек есть в сотнях, разные их функциональные задачи, даже разный способ управления. Поэтому нам пришлось переформатироваться, а между собой, разным подразделением, у нас нет проблем в общении, в выполнении задач, потому что фактически все подразделения построены за единым принципом. Поэтому у нас это получается очень слажено. Ну, зрачение, когда разные подразделения совместно действуют. У нас с этим все в порядке. Мы очень быстро находим общий язык, если не через формальные каналы, то неформальные. Мы все вышли из самообороны, мы все есть представители самообороны. Мы живем одним украинским патриотическим духом. Дякую. Тут є запитання. Hello, Brian Patton, Voice of America. I wanted to know if you could clarify somewhat the connection with the National Guard and this group called Right Sector. The militia that's been protecting Maidan Square, has Right Sector been incorporated into National Guard? Is Right Sector fighting with National Guard in eastern Ukraine? Can you give us any information? Чи питання стосується долі правого сектора? Чи правий сектор якимось чином також інтегрований в Національну гвардію? Чи він воює разом з Національною гвардією? Чи взагалі яким чином пов'язані, не пов'язані з правим сектором? Значить, ті бажаючі, які проявили бажання з правого сектора проходити службу в Національній гвардії, вони проходять службу. Ті, які знаходяться в об'єднанні правому сектору і виконують ті інші бойові завдання, вони не виконують їх спільно з Національною гвардією. Дякую. Прошу, тут запитання. Я думаю, що варто ще сказати декілька слів про спецбатальйони, які створені при МВД. Сергій, представник батальйону. Подгорний Сергій Анатолійович, сотник 17-ї сотні. На сьогоднішній день сформирований батальйон на базі МВС. Він в даний момент знаходиться в Одесі, виконує охрану ОДА. Він сформирований для того, щоб знаходитися в тих очагах, в тих точках, де буде виникати необхідність. Також буде приймати участь в охрані урядового кварталу. Можна питання, я не знаю, це певно до самооборони, телеканал «Інтер», Максим Кошелєв. Зараз напередодні Дня перемоги і так званого референдуму на Сході, так? Всі побоюються можливих провокацій, можливих навіть тут, у Києві, чи навіть у західних областях. Чи самооборона готова до цього? У нас проводиться ряд спільних засідань не тільки з самообороною, а з іншими і підрозділами, і громадськими, і державними по підготовці до 9 травня. По підготовці і до святкування 9 травня, і до вшанування ветеранів війни. Ми сказали, людей, які хочуть навколо 9 травня зробити картинку про те, як в Києві б'ють ветеранів. Ми цього не допустимо. Ми дамо їм, як завжди, в нормальному режимі провести своє святкування. Але це повинні робити ветерани, а не політичні партії, які хочуть зараз на тому, що у нас є 9 травня, на тому, що у нас напружена ситуація в країні, піднімати якийсь свій рейтинг, щось комусь нав'язують якісь свої ідеї, деколи часто не українські. Вони хочуть маніпулювати світлою пам'яттю тих, хто загинув у Великій Вітчизняній проти фашизму. Ми їм цього не дамо. Києву буде все спокійно. Ми до цього готові. І я би також хотів би звернутися до киян, з нагоди цього запитання, щоб вони
відреагувалися на провокації, які зараз розповсюджуються в інтернеті, з метою дестабілізувати ситуацію з людей. Тобто, я вважаю, що буде розумніше проводити заходи в районах міста Києва. Тобто, не приймати участь в масових заходах, скажімо, десь так. Розуміти, що це День пам'яті, його хай вшанують його, не це цього року, його вшанують ветерани. Я думаю, що у нас ще буде можливість проводити великі військові паради на Хрещатику і решту. А зараз треба зрозуміти просто ситуацію. І кажу, ми зробимо все, щоб не допустити того, що збираються зробити ті групи, які спеціально завезені в Київ. Ми знаємо, де вони знаходяться, ми їх відслідковуємо, які завезені в Київ для того, щоб побити ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ми цього не допустимо. Maybe you can translate that easier speaking English. The colleague from Voice of America just asked about the Pravi sector, and I didn't feel that you answered the question good enough. How many are there of the Pravi sector taking part in the National Guard and in the self-defense? And are there any problems with them? Because, as you know, this as a problem. So could you elaborate on that a bit more? Отже, склалося враження, що ви не зовсім до кінця, яке стосувалося участі правого сектору. Скільки є того правого сектору? Яка є роль правого сектору в Національній гвардії чи в самообороні? Тому що на Заході питання правого сектору подається як проблема України. Та, тому, якщо б ви могли трошечки детальніше просто дати інформацію про роль, значення, кількість правого сектору в вашій діяльності. Я перепрошую, якщо потім це питання. Ми можемо відповісти, що окремі представники правого сектору знаходяться в Національній гвардії, в першому батальйоні і в другій. У нас прес-конференція самооборони Майдану, а не правого сектора. Задайте ці питання Ярошу, ну, але не нам. Вони нам не підзвітні і не є частиною самооборони. Але ви співпрацюєте з ними? Скільки їх є, наприклад? Співпраця не означає відповідати на питання замість них. А про кількість їх ви не можете відкоментувати? Ні. Питання до правого сектору. Окей. Okay. The question to the right sector. Окей, okay. Прошу, чи ще є запитання? Так. Це певно запитання. За минулі кілька діб дуже було сильні зіткнення, ну, на сході, так, боїв справжні. Чи є втрати з нашого боку? І, ну, кажуть про начебто там 30 чи скільки чоловік втрат з боку сепаратистів. Ну, чи є у вас якась свіжа інформація і, ну, хто і як рахує, в принципі? Щодо боїв в Слов'янську, значить, поранених, травмованих, а також інших людей, які, скажімо, тимчасово виведені зі строю. Я думаю, вам правильніше на гвардії при головному управлінні. Дякую. Я хочу ще раз просто заакцентувати на тому, яка суть нашої. Представники самооборони, які пішли в силові підрозділи держави для того, щоб захищати державу, до чого закликаємо всіх. Самооборона Майдану, загалом, ті люди, які не входять в державні підрозділи, переформатовуються також в батальйони. Тобто ми не відповідаємо зараз як представники там Міністерства оборони чи представники Національної гвардії. Ми відповідаємо вам як люди, які є в цих структурах, але є також в тому числі членами самооборони Майдану. Бо акценти трошечки почали з'їжджати. Хочу ще додати за батальйон, який сформований з самооборони, іменно батальйон, на базі МВД. Там іменно люди самооборони, всі ребята самооборони. І на даний момент вони вместе знаходяться на охрані вода в Одесі. Буде якась гаряча, в тому числі і в Слов'янськ, і Крематорськ, Луганський, де буде необхідність, там вони будуть в самих гарячих точках.
I'm sorry, I have to speak English, but I think you're a translator. I'm Nick Spicer with Al Jazeera English. Can you just help me understand the chain of command here? Will you be answering to the Minister of Interior, Defense? Will you maintain some autonomy? How is that going to work? Will you be integrated, for instance, in the units that were fighting in Slavyansk? Or will you, how exactly will you be working? Who you answer to? Питання стосується підпорядкування. Кому ви будете підпорядковуватися? Чи ви підпорядковуєтесь Міністерству оборони? Керівником самооборони Майдану є на сьогодні секретар Ради національної безпеки і оборони. Мені здається, що тут паралельних речей не може бути. По-друге, щодо наказів, знаєте, це абсолютно дурне питання. Військові структури чинно накази виконує. Окрім того, ми розуміємо, які поставлені перед нами завдання в самообороні. Штурмувати якісь держустанови, Верховну Раду, якісь ради місцевого рівня. То перепрошую, так діють сепаратисти. Так діють сепаратисти, так діють терористи, інакшим словами їх назвеш. По одній простій причині. До того часу, поки ми не захистимо територіальну цілісність України, у нас немає інших ворогів, як зовнішнього. У нас всі, хто виступає в даний момент, проти миру, злагоду і спокою, щоб нам принаймні спокійно провести вибори законного легітимного президента, роблять все, щоб зірвати ці вибори. Все, щоб ввести надзвичайний стан, для того, щоб вибори не відбулися. Оце наша позиція, це позиція самооборони. Чи наказами будемо виконувати? The battalions will respond and correspond. Understand it right? You hear as a one stupid, maybe naive question: why isn't Maidan evacuated? Kiev is free. And second question to your work: why is the self-defense still existing? Why wouldn't you be part of the National Guard? Because Окей. Значить, запитання, чому Майдан ще не є евакуйований, бо виглядає так, що Київ вільний зараз. Це раз. І друге питання, чому така формація, як самооборона, ще існує до цього часу, чому ви вже не повністю влиті, скажімо, в Національну гвардію, як представну, як установу державного значення? Ну, я так розумію, що це... Повторіть. А ні, у мене буде дуже проста відповідь. Самооборона Майдану залишається тільки з тої причини, що є люди, які не підпадають під певні норми. Людині у віці 55 років, наприклад, яка не попадає в призивний вік точно, досить тяжко діяти на рівні з бійцем у 18 років чи там 20 років. Вікові обмеження. Окрім того, на Майдані діють ще, якщо ви говорите взагалі про Майдан, то на Майдані діють дуже багато інших структур, організацій, які виконують десь соціальні функції. Вибачте, у нас тут бойові дії були. Ви що думаєте, що люди після бойових дій так легко психологічну норму привикають? Чому іноземних журналістів це не дивувало після Афганістану, Іраку, а дивує після тих боїв, які були в центрі Києва, де мирні громадяни стикалися з цим? Тобто, зрозумійте, люди не відійшли від тих подій, це не один місяць реабілітації. Вони привикли тут. Вони тут, якби,
це місце, де вбивали їхніх друзів, взагалі мирних, без бронежилетів, без нічого. Те, що робимо ми, то ми просто швидше, як люди десь частково військові, які пройшли якусь певну відповідну військову службу свого часу. Ми швидше адаптувалися до цього, ми швидше зрозуміли, що наші барикади відсунулися, що наша небезпека там. Я думаю, що наш приклад стане дуже позитивним таким чинником і зрушить з цього місця людей, які зрозуміють, де наш ворог, де його треба, де треба захищати Україну. Просто запитання тут. Hi, Freddie Kunkel from the Washington Post. Can you explain, as you're forming these new units, particularly the one that was sent to Odessa, do you have concerns that there may be separatist sympathizers who may try to infiltrate these units? And what are you doing? Can you address those concerns of what you're doing to try to prevent that? Запитання особливо, можливо, стосується батальйону, який працює в Одесі. Якщо зараз до вас спробують вступити люди, які можуть насправді бути сепаратистами, що ви будете з цим робити? Ну, особливо, якщо ви закликаєте до людей, які хочуть до вас приєднатися, яким чином ви будете працювати, щоб не було інфільтрованих, скажімо, агентів іншого впливу в тій одиниці, які ви зараз наповнюєте кадрами? Ну, я ще раз хочу повторитися. Це люди із самооборони. Це ті люди, які перевірені, які пройшли бойові дії. So in Odessa, there are only people who have already been tested and tried. There are no new people who would be used in Odessa. Але ви закликали до того, щоб люди вступали в ваші ряди, правильно? Що ви будете, як будете вибирати, щоб не прийшли люди, які будуть, ну, не... Це не... був заклик до тих членів самооборони, які повернулися додому зараз. Це не був заклик просто до сепаратистів можливих. Так. Okay, so the invitation to join was just to the former members of self-defense, but not to the new ones. Mm-hmm. Хлопці, я хотів би просто уточнити. Ви говорили, що ваше завдання зараз – це захистити державу, що ви не будете там штурмувати будівлі, це, ну, що ви не сепаратисти. Я от хотів саме уточнити чітко, які ваші завдання. Ви будете стояти там на барикадах, ви будете стояти, я не знаю, десь в оточенні з Нацгвардією, там допомагати їм якось, чи ви будете зі зброєю, чи без. От, ну, такі якісь деталі от хотілося б почути. Дякую. Я так розумію, що ви абсолютно ніколи не служили в армії і не розумієте, що як робиться. Добре, я... Офіцер запасу? Ну тоді ви ж розумієте, що таке ДНД, правда, в мирний час було. Добровільна народна дружина, так? Давайте ви просто розкажете, як я. Значить, добре? Дивіться, є така річ, що якщо людина в МВД, так, значить вона має доступ до зброї законний. Якщо людина в Міністерстві Збройних Сил України, значить вона має законний доступ до зброї. В громадському формуванні, яке самооборона Майдану, значить, вона доступу до зброї немає. Але в тому ж числі є дуже багато речей, коли потрібні саме просто кількість людей, на тому ж плюс блокпості. Достатньо декілька людей зі зброєю і декілька людей без зброї, які зможуть підтримувати цю людину. Є різні функції. Абсолютно різні функції. І це, мені здається, що з самої суті, що у нас є такі батальйони, такі батальйони, такі батальйони. І є громадське формування, яке бере активну участь, яке готує кадри, яке веде підготовку для того, щоб люди могли піти в ту чи іншу військову чи міліцейську структуру. От і вся відповідь. Так ви не відповіли, чим? От яка ваша завдання? Я так зрозумів, ви будете стояти на барикадах? Питання, що ви конкретно будете робити? Конкретно. Національна гвардія буде виконувати завдання, поставлені вищестоячим командуванням, які будуть керуватися законами України, а також положеннями про Збройні Сили та інші військові формування України. Як офіцер запасу, ви зрозуміли, що я вам хочу сказати. Дякую. Вибачте, будь ласка, можна просто простими словами сказати, що ви будете робити? Хочу добавить, на данный момент Национальная гвардия уже выполняет боевые задания с оружием в руках. Вы об этом не знаете? Ну, вы расскажите, какие, когда не знают просто. На батальон Киев-1 на базе МВД в данный момент с оружием в руках охраняет Киев-1, да, и формируется Киев-2. С оружием в руках стоят на охране в Одессе. С оружием, конечно же, с оружием. Для этого все и делается. Все, чтобы нормально, легально
сам процес подойти к тому, чтобы люди нормально могли получить оружие и защищать наше спокойствие. Окей, тут є запитання. Якщо... Я уточню, я зрозумів, що просто не ознайомлені з наказом номер 2, через то виникло таке запитання. Тоді я зачитаю, що головні функції самооборони. Перше, забезпечення в найкоротші терміни формування державних підрозділів в різних силових структурах та наповнення їх патріотами, які зі зброєю в руках будуть захищати територіальну цілісність та державну незалежність України. Друге, забезпечення на тилових територіях правопорядку, формування резерву та матеріально-технічної допомоги регулярним батальйонам. Чітко. Супер, дякуємо. Я просто не зрозумів, що не читав наказ, через то здивувався запитання. Ну, так, просто наказ не роздавали перед прес-брифінгом, то дуже дякую, що прояснили. Так, дякую, дуже. Є запитання. Мене звати Катерина, я член громадської організації «Громадський сектор Євромайдану». І також в громадський сектор Євромайдану входять люди з мистецької сотні та 26-ї сотні. Ви зазначили, що в самооборону входять громадські організації. В прикінцевому положенні наказу номер 2, в третій пункт, усі, хто не виконує цей наказ, жодного відношення до самооборони не мають. Тобто люди, які там, люди мистецтва і прості люди, громадяни, якщо вони не входять у батальйон зі зброєю в руках захищати країну, вони вже не самооборона. Знаєте, ви можете трактувати, як хотіти, що хотіти. Я вам поясню штатний розпис батальйону територіальної оборони в місті Києві, де по штатному розпису значно збільшене, суттєво збільшене, розвідувальне, контррозвідувальне частина. Повірте, що для людей мистецьких в Києві, навіть у Міністерстві Збройних сил України, є що робити саме в цьому напрямку. Це не тема для розмови перед журналістами, перепрошую. Так. А ми що, поміняли волонтерські засади? Перепрошую, а це абсурдне запитання. Самооборона завжди була мілітарною структурою. Ми не художниками були. Якщо ти був художником, ти був військовим у самообороні в першу чергу. Ти виконував мілітарні функції в першу чергу. Тобто на будь ласка, є купа. Якщо ви бачите спосіб захисту України через пацифістичні ідеї, якщо ви можете пацифістично протистояти зеленим чоловічком, у нас питань до вас немає. Це питання до інших органів, які займаються лікуванням. Та ніхто нікуди не виключає, ми переформатовуємося в батальйони. Тобто ті люди, батальйони, які з самооборони хочуть люди стати частиною батальйонів, стають частиною батальйонів. Я хочу вам всі інші можуть продовжувати займатися пацифістською діяльністю. Ми говоримо про себе, от про ту структуру, яка там все це время, кожен день збирається на собраннях, ми там приймаємо якісь рішення. Якщо ви будете нам чимось допомагати, звісно ж, ви самооборона. Ну, ради Бога, вашої допомоги нуждаємося. Дай вам Бог здоров'я, допомагайте, ми завжди будемо раді. Тобто є ролі для пацифістів і не для пацифістів. Окей. Головне, щоб не мішали. Допомагали. Просимо, чи є ще запитання до наших доповідачів? Вичерпали ми запитання. Дуже дякуємо за оголошення. Успіхів. Колеги, сьогодні ми